Вже ніколи не вмре Україна, її слава, історія, воля. А усі ми – єдина родина, від Карпат до Чорного моря. І хоча ми не схожі і різні, нас об'єднує гілка калини. Незалежність, любов до вітчизни і до прапору України. Прапор наш є синім, як небо, і є жовтим, як стигне жито. Нам чужої землі не треба, а своїй пощастило служити. Ми пишаємось тим, що свідомо, присягнувши новій Україні, захищаємо мир і кордони. Весь народ славетній країни! У Чернігівському обласному філармонійному центрі фестивалів та концертних програм відбулися урочистості з нагоди Дня прикордонника. До присутніх звернулися як представники влади, так і громадськості, а також прикордонники. Охорона кордонів завжди було завданням актуальним для будь-якої країни. І для нашої вітчизни безпека – центрове питання у подальшій розбудові незалежної України. Сьогодні прикордонникам доводиться не лише виявляти контрабандистів та інших осіб, які порушують приписи та встановлені норми в державі, а й вживати ефективні заходи щодо забезпечення цілісності та непорушності українських кордонів. Про прикордонні війська цього дня говорили дуже багато, адже нашим прикордонникам доводиться брати безпосередню участь у російсько-українській війні на сході країни, відновлюючи мир і спокій у державі. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих від російської зброї, серед яких старший прапорщик прикордонної служби чернігівець Ігор Нешко. Благословив усіх на добрі справи в ім'я суверенітету нашої України настоятель храму Святої Катерини отець Роман. З нагоди професійного свята прикордонники отримали нагороди від обласної державної адміністрації, обласної та міської ради, Державної прикордонної служби України, Північного регіонального управління та Чернігівського прикордонного загону. Завершилися урочистості яскравим концертом артистів обласного філармонійного центру, фестивалів та концертних програм. Ваша служба одна з самих нелегких, тому що ви захищаєте національний кордон, тому що Україна – прикордонна держава, і 19 областей України мають цей державний кордон. І від того, наскільки ви будете нести нашу службу, залежить і мир, і благополуччя родин, і наші мрії, і те, чи буде Україна справді незалежною державою. Тут казали про те, що ви виконуєте одне з найважливіших завдань по забезпеченню національної безпеки країни. І, звичайно, сьогодні, в цей день, який, до речі, співпав з святом останнього дзвоника в школах, думаєш про те, що, мабуть, і мрії тих, хто сьогодні йде в велике життя, теж залежать від вашої чоловічої роботи. Дуже непростий час, коли Україна зараз є жертвою такої агресивної дуже політики нашого північного сусіда, для нас дуже важливо, щоб ваші козацькі славні плечі тримали це нелегке завдання, тримали цей нелегкий удар. І оскільки наша Чернігівщина є прикордонною областю, то, звичайно, ми дуже низько вклоняємося тим, хто сьогодні захищає наш кордон, хто сьогодні виконує свою місію в зоні антитерористичної операції. І тому я хочу побажати вам мужності, сили, хочу побажати вашим сім'ям терпіння, хочу побажати, щоб ваші дружини завжди дарували вам кохання і щоб разом ви ростили діточок своїх, які будуть жити в незалежній Україні. Хочу привітати ще раз всіх,
побажати щастя, здоров'я, побажати успіхів в службі. І, звичайно ж, хочу сказати, слава Україні! В ім'я обласної ради я ще вітаю вас в нашому святі. Дай Бог, щоб сонце завжди над нашими головами, щоб ці люди гриміли тільки над вашими головами, коли будуть вручати нам урядові нагороди, і щоб вас виконували всі ваші доручення, які вам ставить сьогодні держава. Ви гарно виконували з першого дня створення прикордонної служби. Обласна рада завжди була разом з вами. Ми їм вам допомагали в розміщенні контингенту вашого і допомоги фінансової, і так і будемо продовжувати це робити. Всі ради, всі рівні, і районні, і міські, і обласна рада буде допомагати вам всіх ваших започаткуваннях, добрих і сусідських стосунків з нашою державою. Ви знаєте, 400 кілометрів продовжувати – це дуже велика цифра. Але я скажу, як сьогодні ще в світі, де гарного сусіда, то започатковано в Європі, французи говорять, закривають кордони, а ми з вами збудуємо кордони, тому що сусіди у нас погані. То я вважаю так, щоб у нас були гарні сусіди, тому що стосунки з сусідами повинні бути дуже гарні. Тоді живеться всім краще в хаті. Дай Бог, щоб сонце було над вашими головами, щоб зірочки маленькі перетворились в великі зірки. І дай Бог, щоб було все гарно в ваших сім'ях. Свято вас! Кордон – це головний атрибут суверенітету держави, і його захист – почесна та відповідальна місія. Сьогодні, під час військової агресії проти нашої країни, прикордонні війська – це найважливіша складова в системі зміцнення національної безпеки та захисті незалежності держави. Понад 11 тисяч прикордонників нашої країни взяли участь у боях на Сході. З них 63 воїни віддали своє життя за Україну. І кожен третій прикордонник Чернігів став учасником бойових дій у зоні проведення антитерористичної операції. Чернігівський прикордонний загін надійно охороняє державний кордон з Російською Федерацією, з Республікою Білорусь в межах Чернігівської області. Від імені всієї громади міста хочу висловити особливу подяку за ваш патріотизм, героїзм, професіоналізм та значний внесок у справу захисту наших північних рубежів. Особливі слова подяки хочу адресувати ветеранам прикордонного загону за ваш план у розвиток військової частини. Впевнений, що кращі традиції досвідчених ветеранів-прикордонників передаватимуться молодому поколінню. Успіхів вам та нових звершень на благо служіння Україні. Бажаю вам і вашим родинам міцного здоров'я, щасливої долі, миру та спокою. Христос Воскрес! Слава Україні! Я вітаю високоповажне товариство, всіх, хто сьогодні зібрався тут в цьому прекрасному залі, і всіх, хто сьогодні на своїх місцях, бо святкування проходять тут, але є місце, яке покинути не можна. Є місце, яке потрібно постійно, щоб воно було в робочому стані. Бо кордон – це не просто лінія розмежування. Це цей периметр, який охороняє нас, всіх, навіть тих, хто тут зібрався сьогодні, і дає нам впевненість в тому, що ми навіть сьогоднішні заходи проведемо в мирі і в спокої. Сьогодні хотілося б передати благословення і вітання Пресвященнішого архієпископа Євстратія, керуючого Чернігівської єпархії. І хотілося б сказати, що кожного дня у наших храмах звершується богослужіння за воїнство наше, тобто за всіх, хто захищає нашу українську державу. А зараз захищати є від кого? Ми знаємо, що є агресор, який прийшов, щоб захопити, знищити і погубити. У прикордонників такий стан, можна сказати, бойовий є завжди і постійно, і в час воєнних дій, і в час спокійний, бо завжди знаходяться ті, хто хоче зробити щось зле і недобре. Бо прикордонники завжди на поготові, бо прикордонники перші, хто стоїть на обороні. Ми знаємо, що не раз і мені доводилось з молитвою проважати наших прикордонників в зону бойових дій. І кожного разу за всіх тих, кого поважали,
всіх не знаєш, але молишся, щоб Господь оберігав, щоб Господь повернув до своїх сімей, до дружин, до матерів, до дітей. Господь добрий, милосердний і завжди повертає. Тому ми будемо далі молитись. Церква буде завжди молитись за тих, хто зберігає наш спокій і мир. Тобто за всіх вас. За всіх, хто сьогодні святкує свій професійний день. День прикордонника. Нехай Господь оберігає вас від голоду, мору, землетрусу, повені, вогню, меча і навали чужинців. Обдаровує всяким добром, всякими ласками небесними і достатком землі. Це обов'язково. Ще раз вітаю вас всіх святом. Нехай Боже милосердя буде із вами, а Господь береже від всякого зла. На знак благословення хотілося передати ікону Пресвятої Троїці. А я кому? Я думаю, є, кому можна буде передати. І книгу Закону Божого, і нова бібліотека також є. Щоб кожен міг перелистати, перевернути і знайти для себе і розраду, і відраду. А Господь береже і сили, і кріпості, миру, і любові. Боже, вам збирання. Ще раз зі святом. Слава Україні! Христос Воскрес! Шановні друзі, шановні побратими, дозвольте від імені командувача особового складу оперативного командування Північ привітати вас професійним святом Днем прикордонника. Побажати в першу чергу кожен день маленької, але вашої перемоги над всіми тими проблемами, які у вас є, в майбутньому, може і будуть. І побажати всього самого найкращого. Будь-яка держава починається з кордонів. Захист кордону і сили керівників до сьогодні залишається важливим, почесним та одним із найвідповідальніших обов'язків держави та її громадян. Особливо гостро це розумієш сьогодні, коли ворог зазіхнув на нашу свободу, незалежність та територіальну цілісність. Наш народ ціною життя кращих зі своїх синів змушений відстоювати власне право на існування. Нелегка щоденна прикордонна служба, вдень і вночі, у спеку і холод, неодноразово пов'язана з ризиком для життя і здоров'я, вимагає від персоналу демонструвати вміння протидіяти сучасним викликам і загрозам в сфері національної безпеки на державному кордоні. Головним завданням підрозділу прикордонного загону на сьогодні є забезпечення надійної охорони та оборони кордонів, миру та спокою в державі. Результатом умілих дій стали випадки затримання незаконних мігрантів, зброї, боєприпасів, наркотичної речовини, припинення інших видів протиправної діяльності. За минулий рік на території України не пропущено 2519 громадян країн міграційного ризику. Припинено понад 1400 адміністративних правопорушень, за якими накладено штрафів на загальну суму більше 730 тисяч гривень, які надійшли до державного бюджету. Виявлено 648 недійсних, 7 підробних та 5 чужих паспортних документів. Вилучено 61 одиниця зброї, більше ніж 1900 одиниць боєприпасів, понад 650 кілограм наркотичних речовин. У 181 випадку припинено переміщення контрабандних товарів на загальну суму понад 1 мільйон 200 тисяч гривень. Припинено спробу переміщення через державний кордон 7 викрадених транспортних засобів. Військовослужбовці Чернігівського прикордонного загону сумлінно виконують службові обов'язки в постійній готовності до виконання бойових завдань по захисту рідної землі, навіть ціною власного життя. Із болем серця згадуємо 67 полеглих в бою воїнів прикордонників. Сумуємо і співчуваємо рідним та близьким нашого загиблого виконання службових обов'язків справжнього патріота і героя, старшого прапорщика Ігоря Нешка. Сила згуртованості, самопожертва і героїзм, полеглих за свободу і незалежність нашої держави, назавжди стане прикладом для кожного з нас, для наступних поколінь. Пам'ять про загиблих героїв прикордонників прошу вшанувати хвилиною мовчання. Цього святкового дня хочу висловити глибоку вдячність всьому персоналу прикордонного загону.
Завдяки вашим зусиллям, професіоналізму, витримці, наш колектив продовжує вписувати нові сторінки в сучасну історію Державної прикордонної служби України. Окремо хочу подякувати вам, шановні ветерани прикордонної служби, за вашу невичерпну енергію, оптимізм та самовіддану підтримку прикордонних традицій. Почуттям поваги хочу подякувати за всебічну підтримку прикордонного загону керівництвам Чернігівської обласної державної адміністрації, Чернігівської обласної та міської ради. Завдяки плідній співпраці з представниками управління Служби безпеки України Чернігівської області, Головного управління Національної поліції, Державної фіскальної служби, обласної прокуратури, органи місцевого самоврядування та іншими взаємодіючими установами та підприємствами нам вдається вирішувати найскладніші питання у сфері безпеки та правопорядку на державному кордоні. Шановні прикордонники, з нагоди визначення професійного свята хочу побажати вам і вашим родинам міцного здоров'я, злагоди, миру та спокою. Нехай любов до України і людська шана надихає вас на нові звернення у благородній справі охорони державного кордону. Слава Україні! Загалом внесок забезпечення надійної охорони державного кордону нагородити цінним подарунком маму загиблого героя прикордонника Ігоря Нашка, Житникову Людмилу Володимирівну. Я вітаю всіх з святом і хочу подякувати керівництву всім присутнім за пам'ять про нашого Ігоря, про нашого героя. І він того вартий. Слава Україні! Кордони держави – святиня, де, вклоняючись низько калині, ми пишаємось тим, що віднині є господарями України. Державний кордон, як прапор держави, святиня, а захист кордону от віку – це справа свята. Увічнити в творах героїв кордону країни для творчих людей насправді висока мета. Вас вітає духовий оркестр обласного філармонійного центру фестивалів та концертних програм, художній керівник та головний диригент, заслужений діяч мистецтв України Анатолій Ткачук.